Росія докладає нових зусиль для захисту президента Сирії Башара Асада. Російський президент Володимир Путін заявив, що Москва підтримує Дамаск технікою і тренуванням військових. Та наголосив, що Росія здійснює кроки для створення міжнародної антитерористичної коаліції у Сирії проти Ісламської держави. Останнім часом бойові дії посилилися поблизу Латакії, яку контролює армія. Бойовики здійснили бомбовий напад, який забрав життя щонайменше 10 людей. Низка західних ЗМІ помітила на нещодавньому відео сирійського телебачення про бої біля Латакії бійців, які розмовляли російською. Підтвердження того, чи це були найманці, чи кадрові військові, немає. Однак деякі видання вважають це доводом того, що Москва відправляє до Сирії своїх військових. Увагу фахівців на відео привернула також те, що в кадрі видно нові БТР-82А, які не дійшли на озброєння російської армії лише в минулому році. Видання The Times пише, що Росія відправляє на захист режиму Башара Асада озброєння та солдатів. У статті йдеться також, що 20 серпня російський військовий корабель Ніколай Фільченков сфотографували, коли він проходив Босфорську протоку. На його борту було видно багато бронетехніки. Видання Washington Post теж писало, що Росія, ймовірно, нарощує військову присутність у Сирії. 1 вересня сирійське групування «Фронт Ан-Нусра», що є гілкою Аль-Каїди, опублікувало зроблені у сирійській провінції Ідліб фото винищувача, що нагадує російський Су-34 і безпілотника російського виробництва. Російсько-сирійські відносини у військовій галузі тривають вже більше 10 років. У Тартусі розміщена єдина середземноморська військова база Сирії, на території якої російські військові тренують сирійських офіцерів.